У Павлоградському управлінні комунального господарства та будівництва вже визначили 80 об'єктів, що потребують ямкового ремонту, а це близько 200 кілометрів асфальтного покриття. 3 дороги вже цього року можуть зазнати капітального ремонту. Більше про це у сюжеті. 4 заморозки та 4 відлиги пережили павлоградські дороги впродовж зимового періоду. Щоправда, не всі успішно. За словами фахівця управління комунального господарства та будівництва, вода, що замерзала в тріщинах і ямах, руйнувала асфальтне покриття. І наразі дороги перебувають у двічі гіршому стані, аніж в аналогічний період минулого року. Тому у місті створено комісію, яка займатиметься дослідженням доріг та визначатиме, які з них потребують першочергового ремонту. До комісії входять комунальники, представники автоінспекції та депутати за бажанням. По 5 вулицям, зокрема Дніпровській та Луганській, спеціалісти управління комунального господарства вже оголосили конкурс на підрядну організацію, що займатиметься ремонтом асфальтного покриття. До праздников мы хотим эти 5 улиц сделать, и дальше после праздников план... Нет, до Пасхи. До Пасхи хотим их сделать, и уже после Пасхи в плановом порядке будем идти по всем остальным. Сейчас у нас порядка 80 объектов на этот год уже запланировано. В этом году хотим, как минимум освоить их до конца лета, и там по пожеланию депутатов, или если будет бюджет позволять, будем просить еще. Поки ж на ремонт доріг у Павлограді виділено трохи більше 8 мільйонів гривень. 2/3 цієї суми витратять на часткове відновлення асфальтного покриття. Решта піде на грейдування. Окрім цього, деякі вулиці будуть відремонтовані капітально. За местный бюджет 2 внутридворовых дороги. Это центральная 29 и центральная 4450, они фактически напротив. И также продолжаются работы по улице Успенской за областные деньги. Підготовчі роботи на вулиці Успенській підрядники встигли виконати ще наприкінці минулого року. Відремонтували мережі на перехрестях, зняли старе асфальтне покриття та бордюри, розрівняли дорогу під асфальт. У цьому році залишилось зробити ливнівки, встановити бордюри та покласти асфальт. Комунальники очікують, що роботи завершаться влітку. Однак, напевно, нічого сказати не можуть, бо замовником робіт є обласне управління. Однак, враховуючи неприємний досвід ремонту вулиці Полтавська, працівники управління комунального господарства контролюватимуть хід ремонтных робіт. Помимо тех вопросов, которые подрядчики задают здесь, то согласовать надо что-то где-то, то вызвать какие-то службы. То есть мы здесь работаем тесно, потому что область не может этим заниматься на месте. То есть они постоянно звонят, просят нас помогать. В этом плане мы работаем плотно. Ну и плюс периодически выезжаем, еще просматриваем объемы, которые выполнены, потому что бывает область просит, бывает мы сами еще проверяем. То есть довольно часто бываем. У Павлограді сподіваються на те, що в області виділять додаткові кошти і на капітальний ремонт інших доріг, адже таких, що потребують масштабної реконструкції, у нас чимало, а покрити витрати за цією статтею з місцевого бюджету просто нереально, говорить Андрій Завгородній. Будем давать заявки. На данный момент у нас 3 улицы мы уже будем готовы подавать в этом году. Это улица Харьковская, проспект Шахтостроителей, улица Западно-Донбасская. И также еще будем в этом году планируем разрабатывать проекты по капитальному ремонту других улиц. Будем тоже подавать заявки, потому что местным бюджетом мы вряд ли такие объемы осилим. Ксенія Поспєхова, Олег Семібрадченко, Єгор Митник. Новини ПТРК.